Початку поєдинків передувала офіційна церемонія відкриття турніру. До відвідувачів розважального комплексу «Галактика» звернулися організатори турніру та місцеві посадовці, після чого глядачі насолоджували шоу-програмою. Слова ведучого сказані, шоу-програма позаду. І на ринг піднімається перша пара бійців. Андріан Витвор з Польщі та Івано-Франківець Павло Сапа подарували глядачам перші емоції. Українець розпочав активніше, але його не вистачило на три раунди. Отож, сильнішим у цьому двобої виявився польський кікбоксер. Дуже добрий завинник, сильний, так і в клінчу. Ваш спортсмен дуже сильний, особливо в клінчі. Я отримав задоволення від бою з ним. Той найважніше для мене. В наступних двох поєдинках наші спортсмени також поступили своїм польським візаві. Хоча варто зазначити, українці гідно протистояли своїм суперникам і в стартові хвилини двобою виглядали сильнішими. Поляки досить сильні бійці, скажімо, суперники досить такі. Ну, скажімо, що мені не вистачило більше, я тільки зовсім довго займаюся, тому мені не вистачило більше опиту. А так, ну, досить класно проведено, тут і все добре зроблено. Тобто проведення на високому рівні мені сподобалось, тут чаще б такі поєдинки приїжджати. Поспостерігати за кікбоксерськими поєдинками за версією К1 прийшло чимало людей. Серед них були і, як то кажуть, не останні люди в місті. Турнір завжди цей проходить на належному рівні, його добре готують. Клуб «Юніон» так професійно займається не лише єдиноборствами, але й вміє показати свою роботу. Так що я можу їх не лише привітати з тим, що вони мають такі дуже хороші здобутки за свій 4-річний вік, але й справді з тим, що вміють їх показати. Організація досить на високому рівні і взагалі дуже добре, що в такий скрутний час проводяться турніри. Це є досить сміливий крок. Поза тим, я схвалюю те, що у наш Львів організатори запросили спортсменів з інших країн, зокрема це Польща, як ви бачите, Сирія, інші країни. І це тішить, що реагують на наш спорт інші спортсмени. Після третьої поразки українці взялися наздоганяти суперників. Перервав програшну серію нашої команди Вадим Картинець. Польський кікбоксер не міг протистояти львівському спортсмену. Однак Вадим таки додав перший плюс в актив збірної України. На даний час єдина перемога. Звичайно, це втішує. Ну, втішує не тільки мене, як бійця, а втішує як українці, як громадянин, який відстояв свою державу. Ну, порівняно із іншими бійцями. В наступному поєдинку на ринг вийшли дівчата. Побачити бій між представницями прекрасної половини людства мало хто сподівався. Львів'янка Олена Казуніна здивуванням глядачів не переймалася і в напруженому, інтригуючому трьохраундному поєдинку таки зуміла здолати польську спортсменку. Дівчина технічно налаштована, дуже сильно була. Але я сподіваюся, що це не перша і не остання моя перемога. Я завжди буду стремитися до більшого, до кращого. Справжній вир емоцій отримали глядачі, спостерігаючи за двобою між Рафалом Рашидом та нашим Павлом Гриценко. Українець, набравши спортивної злості, блискуче переміг свого опонента. Атмосфера у залі була переповнена емоціями. Не приховав радості і сам Павло. Напевно, найкраща перемога за життя. Хочу її присвятити, звісно, болівальникам, своєму тренеру Віктору Лазурко за його підготовку мене до цього бою. Хочу також і присвятити своєму батьку, в нього сьогодні день народження, і всім своїм друзям, хто мене знає, кого я знаю. Програючи 0-3, українці зуміли зрівняти рахунок. Попереду був вирішальний 7-й бій. Як українські, так і польські спортсмени прекрасно усвідомлювали, хто переміг, того команда й виграла. Вихованець клубу «Юніон» Іван Огар виходив на ринг за шаленої підтримки глядачів. Та перемогти львів'янин не зміг. На початку він вдало бився суперником, однак Андріан Зелінський все-таки знайшов, що протиставити українцю. Як наслідок, Іван пропустив декілька сильних ударів, що зіграло вирішальну роль. Мені рахували нокдаун за те, що мені дали в пах удар. Ну, то на розсуд судді. Поляки, безумовно, є там пару спортсменів таких непоганих, але ну і так само наші спортсмени. У нас є там були деякі поєдинки рівні, деякі поєдинки були за явною перевагою і поляків, і наших спортсменів. Ну, зокрема, турнір дуже хороший, тобто підбір спортсменів непоганий, і з польської сторони так само приїхали непогані спортсмени, які, я думаю, достойно захищали честь своєї держави на цьому турнірі. Так що перемогу того вечір святкувала команда Польщі, але за спільним столом з українцями. Адже, як зізнаються самі спортсмени, конкурують вони лише на рингу, а поза його межами підтримують дружні відносини. Виграли поляки 4-3.
Але я хочу зробити в Польщі реванш і буду робити бої з українцями, але посмотримо, як будуть. Виходячи з того, яка зараз ситуація в країні, з якими проблемами ми стикнулися в підготовці цього турніру, ми рахуємо, що турнір дійсно вдався, тому що всі були задоволені, бої були настільки цікаві, грамотні і дійсно цікаві для глядачів, тому що і моральна підтримка була дуже сильна. Турнір, бої йшли як по наростаючі, від слабкіших боїв до апогею, бо це останні два бої, коли булися львівські спортсмени, коли підтримувала всі публіка. Ну, всім, кого мене питалося, дійсно дуже сподобався цей турнір. Головний суддя турніру каже, що вже бував до цього в Україні, але у місті Лева вперше. Львів, як і організація турніру, йому сподобалась, обіцяє приїхати ще раз і додає. Він сьогодні не лише працював, але й утримував задоволення від роботи. It was a really a beautiful event and it was well organized by Mr. Victor and it's really a good tournament and we wish this is our first year to participate in this tournament, but we wish to continue all the next years with more great and bigger team than we came. Місто Стеміг говорить, що йому дуже подобалася організація нашого турніру, що він у нас перший раз, сподівається, не останній, і на другий раз він приїде з більшою командою, і сподівається, що буде постійно, і на частіше буде нас їздити. Напружена підготовка до турніру та й сам турнір вже позаду. Тож організатори, підбивши підсумки, вже задумуються про наступний Юніон Кап. А спортсмени, забувши сьогодні перемоги і поразки, завтра знову будуть на тренуваннях відточувати свої вміння і майстерність, адже попереду ще не одні змагання. Approaching with post a minute, I'm on my double law tenant. As you pass by, winking my eye, freshly tinted. What's the haps, baby? Come get with me and perhaps, lady, you can help me multiply my stacks, baby. Currency seems small, I need companionship. Do it, can't stand this shit, I bet your man ain't shit. So why you hesitating, acting like your shit don't stink? Check out my diamonds, bitch, everyone go play. This be a thug thing, outlaw nigga with riches. Cream dreaming, motherfucker, on the mask for bitches. Check my resume, sipping on Cristal and Alizé. Smoking on big weed, key to Cali way. Don't like tricking, but I'll buy you a fit. I can't stand no sneaker wearing every hair, bitch. Let my pedigree read briefly. The soul chief putting bitch made busts to sleep with no grief. Mash on my so-called comp. Who the man while I'm tugging on your main bitch head? Understand this, ain't no nigga like me. Fuck Jay-Z, broken, I smoke dead.